רבי נחמן, אין כמוך בעולם. Співають, танцюють, прославляють рабина Нахмана. Аби вклонитися його могилі, прилетіли з різних куточків світу. Рабин Нахман заповідав, що кожен, хто цілий рік хоче бути щасливим, має зустріти Рош ха-Шана в Умані. Рош ха-Шана – це свято для чоловіків, тому дружину лишив вдома. Я взяв із собою лише сина Натанієля. Не беруть жінок та беруть із собою купу речей. У кожного великі коробки та сумки. Ми веземо із собою кошерну їжу, адже в Україні її важко знайти. Тут м'ясо вівці і риба на цілий тиждень. Аби літаки, що привезли прочан хасидів, не летіли порожніми, до Святої Землі на них відлітають прочани-християни. Всі святі місця. Значить, життя, 3 роки життя Ісуса Христа, прилюдне життя, від народження до Воскресіння, але іменно якраз там, де Він народився. За 7 днів хочуть побачити прочанки з Франківська. Єдине нарікають, літак запізнюється. Рейс запізнюється. А ви знаєте, що запізнюється? Не знаємо. Бо тільки що приїхав самоліт. Так, шофер хоче відпочити. Рейс перенесли на годину пізніше майже. Але я думаю, що це не є якась дуже велика трудність. Так що нормально, якраз люди всі зібралися і можна було, як кажуть, згуртувати групу. У Борисполі пояснюють, затримка не з їхнього боку. Літаки із запізненням вилітають з Ізраїля. Всі ці рейси йдуть із запізненням із Тель-Авіва. Це пов'язано як зі специфікою обслуговування чартерних рейсів, перше, так і друге з обрядами, які відповідно до своїх традицій паломники-хасиди відбувають перед відльотом. Попри затримки та погану погоду, до Борисполя сьогодні прибуло близько 6 тисяч прочан. А понад 30 тисяч послідовників рабина Нахмана відсвяткують Рош ха-Шана в Умані. Андрій Ковальов, Дмитро Поденко, 5 канал.